9. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 27.07.21 року номер 871 про затвердження програми розвитку системи освіти Ставищенської селищної територіальної громади на 21-25 роки в редакції 23.02.23 року номер 2890. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання начальник відділу освіти Погребешна Інна Вінтер. Шановні депутати, наше 9 і 10 питання пов'язане, тому що 9 питання – це внесення змін до програми, а 10 питання – це внесення змін до рішення, які ми перенесли в нашу програму. Ми просимо вас підтримати рішення про виключення Кривецького закладу загальної середньої освіти із переліку тих закладів, які ми попередньому рішенні вирішили припинити. Тобто ми порадились і вирішили, що оскільки цей заклад має на сьогоднішній день 70 дітей, це 19 вихованців у закладі дошкільної освіти і 51 учень у закладі першого-другого ступеня, там працює 17 педагогічних кадрів і 12 працівників техперсоналу. Заклад опалюється альтернативним паливом, він досить економний. Ми в цьому попередня сесія затвердила рішення про приєднання до цього закладу садочка, який тепер буде структуру закладу. В травні місяці по закінченню навчального року ми зробимо там ремонт і переведемо садочок, дві різновікові групи переведемо на проживання і навчання в будівлю школи. Тож ця школа, я думаю, що в такому кількісному, якісному складі ще може забезпечувати освітні потреби саме цього села. Тож ми просимо, 9-10 питання вони однакові, там ми просимо виключити цей заклад із програми, а в 10-му питанні ми просимо виключити його із, внести зміни в рішення, виключити його із переліку закладів, які ми будемо припиняти. Будуть запитання. Інна Вікторівна доповідала зразу по двом питанням, 9-му і 10-му. Я все-таки окремо зачитаю і проголосую. 9-й я зачитував, ставлю на голосування 9-й питання. Хто за? Проти? Утримався? Є. 10. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 25.05.22 року номер 2503 про винесення на громадське обговорення проекту рішення про реалізацію шляхом перетворення та ліквідації закладів освіти Ставищенської селищної ради зі змінами від 22.09.22 року номер 2604. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Інна Вікторівна вже доповіла з нього, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.